Цілий фестиваль на підтримку Збройних сил України влаштували учні та вчителі 2-го ліцею Вінниці. У центральному парку розгорнули ядки із солодощами та різними смаколиками, які виготовляли разом з батьками. Такий фестиваль школа проводить втретє, аби на власному прикладі показати, що волонтерський рух не призупиняє свою роботу і українці продовжують підтримувати свої Збройні сили. Танцювальні, вокальні та театральні виступи, а також продаж випічки. У центральному парку міста благодійний фестиваль від 2-го ліцею Вінниці. Вчителі та учні згуртувалися, аби зібрати кошти для військової частини, в якій служить вчителька хімії Олена Паламарчук. Ми, як усі заклади Вінниці, доєднуємося до благодійних ярмарків. Адже на сьогоднішній день до спільної перемоги ми маємо крокувати разом. Хтось на лінію фронту, а хтось за допомогою донатів. От саме найкращі донати для того, щоб придбати щось на потреби військовослужбовцям, йдуть саме через ярмарки. Адже тут гуртується вся шкільна спільнота, батьки, вчителі, учні. Є можливість зібрати гарну суму коштів. Учні підготували різні смаколики. Хтось приніс кекси та круасани, хтось пончики. А вихованці середньої школи влаштували лотерею. Ми все швидко зробили. У нас пироги різні, горішки, печиво, піца. Протягом декількох тижнів ми планували те, що ми будемо робити, придумували, як саме, хто розподіляли ролі, хто буде продавати, хто готувати, хто закликати. Піцу, моці, ще залишилось, який попил? Кей-попил, желе, желе. Ми готувались декілька днів, я думаю, усі щось пекли, готували, що в кого вдома було. І ми думаємо, вийшло смачно. Учениця 10 класу Анастасія Ульяненко на ярмарку принесла шоколадні фондани, які навчилась готувати разом з мамою. Особисто я готувала вчора ввечері шоколадні фондани. Це дуже цікаві такі тістечка. Я знаю, що вони дуже популярні в кав'ярнях, тому цього разу вирішила ось саме їх приготувати. А от на попередній ярмарці я завжди готую теж щось різне: випічка, солодка, солона. Взагалі дуже люблю готувати. Молодші класи презентували танцювальні та театральні виступи, в яких передали свої відчуття щодо навчання в умовах війни. Нас спонукало дійство, що все-таки ми напередодні великого свята пам'яті і перемоги. Все-таки ми вчора святкували, не можна сказати святкували, ми вчора згадували цей день з дітками. Була задумка перформансу, щоб показати душу, показати почуття, показати дії і показати те, що, незважаючи ні на що, наша Україна не зламна. Благодійний фестиваль «Вінницький ліцей номер 2» проводить уже в третій раз. Все, щоб допомогти нашим захисникам та захисницям. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».